Масові пожежі накрили Чернівщину з приходом потепління. Причина – спалювання сухої трави. Лише цими вихідними в області зафіксовано 82 пожежі на загальній площі понад 195 гектарів. Про це повідомляє управління ДСНС області. Надзвичайникам вдалося запобігти розповсюдженню вогню на значній території, лісові масиви та об'єкти різних форм власності. На жаль, через необережність у поводженні з вогнем при спалюванні сухої рослинності біля власного будинку у селі Неданчичі Любецької територіальної громади загинула літня жінка 1940 року народження. Обставини трагічного випадку з'ясовують правоохоронні органи. Загалом з початку року зафіксовано 120 пожеж в природних екосистемах, з них 5 у житловому секторі. Усього вигоріло майже 285 гектарів. Найбільше таких випадків виникло у Чернігівському районі – 92 пожежі, Прилуцькому – 19, Ніжинському – 16, менше пожеж виникло у Корюківському – 6 та Новгородсіверському районі – 1. Для ліквідації даних пожеж залучалось 403 чоловіка особового складу та 115 одиниць техніки. Надзвичайники вкотре закликають людей бути обережними з вогнем, не спалювати сміття та суху рослинність. Вони також нагадали, що з 4 березня посилена відповідальність за такі дії та збільшено штрафи. Так, порушення встановлене законодавством вимог пожежної безпеки, це стаття 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачає покарання від 1700 до 3400 гривень для громадян та від 3400 до 5100 гривень для посадових осіб. За випалювання рослинності або її залишків стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає штраф від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян і на посадових осіб від 15300 гривень до 21420 гривень. За знищення, пошкодження лісу або будь-які дії, що призвели до його загорання, порушник заплатить від 1530 до 4590 гривень. Посадові особи сплатять штрафи від 4590 до 15300 гривень.